От вам і все. А в автора опустилися руки. Усе. Автор чесно виконав свій обов'язок і як умів, розповів про те, як перше кохання Віті Горобця привело його вітого Горобця до першої, і думаємо останньої дуелі. Пора вставати, Вітю, твій час настав, а ти все ще спиш, із гарячим піском на животі, закоханий мій мужчино, 14 неповних років. Ти спиш останній раз перед дуелю, спиш і. І сниться тобі похоронна процесія і духовний колгоспний оркестр, спалахуючи проти сонця, міддю, грає траурний марш. Усе село проводжає тебе Вітя Горобець в останню твою путь. Плаче за труною Галя, побивається. Ой, на кого ж ти, мовляв, мене покидаєш? Не знаю, гірко думай Вітя. І кріпиться з останніх сил, щоб і собі не розплакатися. Негоже, покійнику, на своїх похоронах плакати. Усі плачуть. Федя плаче, і навіть Грицько причепа на даному етапі рукавом сльози витирає. А голова колгоспу, схилившись над тобою, сумно каже: Шановний товаришу горобець радимо вам спати спокійно і вивчати в сні класиків, і тебе опускають у яму. Не хочу. зненацька. Кричиш ти. То вставай, як не хочеш. Чого ти репетуєш, як тітка Марфа, коли в неї гроші на базарі витягли? Хтось каже голосом Федька Котигорошка. А потім вона прийшла додому і знайшла гроші в себе під подушкою у панчосі. Е, га? А Вітька закричав і схопився. Що? Чого ти як самошедший кричиш? Федько аж відскочив. Уставай, пора вже. Що, га? Важко диха Вітька. Мене вже вбили? Ще ні, утішає Федько. І, підтягнувши штани, оптимістично закінчує, але можуть. У тебе все, як кажуть, ще попереду. Отож, про три очі і ходімо на поле бою. Подумавши, радить. Коли будеш через поріг переступати, високо піднімай ноги, щоб, бува, не спіткнувся. Є така прикмета хто спіткнеться перед дуелю, того неодмінно вгепають. Вітька не хоче, щоб його вгепали, тому високо, піднімаючи ноги, старанно переступає через поріг і жмуриться від ласкавого вранішнього сонця. Який гарний ранок! зітхає він. Як завжди, перед смертю. По філософському каже Федько, трохи не забув, виходячи з хати, не озирайся, бо потім не повернешся назад. Носа не віше і йди з гордо піднятою головою. Коли раптом що, ну, вгепають тебе, усі будуть казати, що він ішов із гордо піднятою головою у свою останню так сказать путь. І вони пішли на поле бою. Вітька Горобець крокує попереду, як і годиться, з гордо піднятою головою. Петько Котигорошко, підтримуючи в пазусі самопал, котиться за ним слідом і важко зітхає. Відька на ходу роздивляється село і теж зітхає. Гарне ж яке рідне село, усе в яворах. А на левадах верби, сади вишневі, яблуневі всюди. Сорока десь безтурботно стрикоче, граки галасують то там, то тут поважні солідні лелеки, на хатах стоять і гречно, з гідністю на світ білий дивляться. Надивляється Вітька, може, більше він і не побачить уже великих чапель. Федько позад нього шморгає носом. Ти чого? не обертаючись, питає Вітька. Жалко, пхикає Федько. А раптом тебе в ГП, Петько, він такий, що на все здатний. Будь мужчиною радить Вітька, якщо й загину так на полі бою, як і подобає справжнім мужчинам. Я збережу про тебе світлу пам'ять у серці. Петько витирає сльози і умить стає по діловому зібраним. Значить, так, давай швидше, бо Петька ще подумає, що ми злякалися. Друзі надають ходу. Ех, і будеш зараз стрілянина. Федько аж руки від задоволення потер. Ради, що така важлива подія, як дуель, не обійдеться без нього в єдиної участі. Не дарма ж я всю ніч самопал готував, спльовує і авторитетно заявляє Бабахне, будь здоров. Або Петьку, або тобі добряче перепаде. Поживемо, як кажуть, побачимо. Вітька без особливого ентузіазму додає Поживемо, побачимо. Кого бабахне. Дуель. 25 липня 1964 року, 7 годин ранку, самопали вже заряджені. Секунданти уточнюють останні деталі дуелі. Дуелянти похмуро стоять біля своїх бар'єрів на березі ставка і стараються не дивитися один на одного. Їх розділяють 12 кроків, 12 кроків життя і смерті. Навіть галасливі сороки затихли на вербах і зацікавлено спостерігають, що ж діється біля ставка. Цього разу агресії на їхні гнізда ніби ніхто не замишляє. Увага! Урочисто вигукує Федько і рвучко підсмикує штани. Через дві хвилини ви будете стрілятися за галю козачок. Перший постріл по своєму супернику. Петрові білому зробить Вітька Горобець. Ти не заговорюйся, перебиває Вітька свого секунданта. Він для мене не суперник, він просто нечесна людина і все. Ще пак закопилює Петро товсту рожеву губу і презирливо спльовує. Наче я винуватий, що ти гепав кувалдою, замовкни, потрясає Вітька самопалом і від ненависті аж танцює. Ти зараз одержиш усе, що хотів. Противники. Не дратуйтеся, бо вам ще треба стрілятися, заспокоює старший секундант. Дотримуйтеся правил дуелі. Я пропоную вам у цю останню, так сказати, історичну хвилину помиритися. Пішов тик чорту зі своїм мирінням, вигукує Вітька. Я першим покохав Галю, і вона перша звернула на мене увагу. Якщо Петро хоче миритися, то хай відмовиться від Галі. Ніколи у світі, чвиркає Петро і береться руками в боки. Не забувай, що я перший стріляю, і я тобі покажу, як до чужих дівчат приставати. Секунданти роздали супротивникам по коробці сірників. Дуелянти на високій ноті затяг Федько. До бою приготуйся. Дуелянти звели самопали і націлили один на одного. Ще мить і. Юрку, звернувся Федько до Петрового секунданта. Ану, відійди. Подалі від Петра, щоб, бува, і тебе не садонуло. Побіліли Юрко, хлопчина років 12. Петрів сусід, котрий, власний, пішов у секунданти, тому що був винен Петру 15 копійок, позеленів, позадкував, а тоді щось дико крикнувши, чим дуж кинувся тікати до села, тільки штани залопотіли. Ніхто й слова не встиг сказати, як його вже не було. «Такий пруткий довго житиме. Похитав головою Федько. Стійте, раптом закричав Петро і теж почав зеленіти. А хіба ви насправді? Хіба хіба це не гра? А, ти думаєш, що я гратися з тобою прийшов, пирхнув Вітька, витягуючи з коробки сірника. Думаєш, комедію буду розігрувати. Стій. Вогонь. крикнув Федько і, упавши на землю, обхопив голову руками. Черк тріснув, сірник спалахнув. Вогник обхопив жовтяву порошину на запалі відчинного самопалу. Ще секунда спалахне запал, і тоді Вітька звів голову, глянув на Петра і нікого не побачив. Петро нісся до села в хмарі курявий, точнісінько так, як писав колись Лермонтов. Гарун біжав бистріє лані, быстрічим заяць Біжав він в страхі з поля брані. Боягус застогнав Відька і у ту ж секунду відчув, як його руку із силою рвануло вгору. Ні, самопал не стрельнув, він вибухнув, наче бомба, вибухнув гулко і клуб чорного, кіптявого диму з вогнем ударив віці в обличчя. Щось із силою знуло його по зубах, коли Вітько розплющив очі, розірваний чорний від пороху самопал, лежав долі і усе ще димів, гостро пахло порохом. Обличчя пашіло жаром, а на зубах щось тріщало. Відька сплюнув і до ніг випав почорнілий від пороху зуб. Накий чорт здалася така дуель. Здвигнув він плечима. Усі повтікали, а я собі зуб вигатив. Уже схопився з піску Федько. Тобі голови не відірвала. Ану, покажи ой ой, який же ти чорнющий, як осажі. Федько покрутив відчини голову і, переконавши, що вона на місці, захоплено вигукнув. Ну, і бабахнуло ж добряче, мабуть, і в селі чули. Чому самопал розірвало, накинувся Вітька на свого секунданта. Не знаю, почервонів Федько. Просто так не бреши ти насипав пороху більше, ніж треба. Ну, дві мірки всипав, похнюпився Федько. Я хотів, щоб ти переміг, а воно, а воно так не? Чесно, спльовував Вітька, і Порох, і кров могло ж усі зуби повибивати. А де ж Петро озирнувся Федько, уже в раю. Боягуз він нікчемний, а не Петро, хвалько заячий. та з родовіку не повірю, щоб Галя його покохала. Але ж ми бачили їх разом розгублено кліпа Федько. Тут щось не те. Галя не могла покохати такого боягуза, а зартно доводив Вітька відчував, що від цього йому трохи легше. Вітько, жахнувся Федько. Тікай. Вітька Рвучко оглянувся. До місця дуелі біг чаплівський міліціонер Грицько Причепа, котрий мав вуличне прізвисько даний етап і немилосердно свистів. Цього вже не було передбачено умовами дуелі. Федько, бігом, щоб твоєї ноги тут не було, а ти мені однаково. Я теж не тікатиму. Це не благородно. Проте прожогом кинувся на другий край ставка, де були гості зарослі молодого вербняка. Стій загаласував причепа. Стій на даному етапі, бо стрілятиму. Щоб дати змогу секундантові втекти, Вітька повільно побіг у протилежний бік, перечепився, упав. Доки він зводився під бік захеканий причепа і схопив його за руку. Та не свистіть так дуже набурмосився Вітька, бо мені аж у п'яти шпигає. Я ось тобі свисну по потилиці, важко хекав причепа, що це твориться, до чого ми дожилися на даному етапі, у чаплях дуель, заборонена ще при царю, дуель, і за якогось дівчиська, два дурні, не досягши паспортного віку. А ви не смійте згадувати Галю? Найжачився Вітька. З мене питайте, я головний зачинчик. Спитаємо голубе, спитаємо, запевнив причепа, подумати тільки, вони стрілялися, і де у чаплях, у моїй дільниці, де навіть самогонників немає. Та це ж на даному етапі добре, що з зубом відбувся. А коли б голову відірвало, як я мав би реагувати на даному етапі, скласти акт про дуель? прикласти до нього твою дурну голову, як речовий. Наочний доказ. Дивіться, мовляв, до чого причепа дослужився за 20 років бездоганної служби у лавах міліції на даному етапі. Ну, ведіть уже, чи що, буркнув Відька, бо мені набридло вже стояти на даному етапі. Постоїш, не до молодої тебе конвоюватиму, значить так. Ти арештований за користування забороненою дуелю. Мусиш йти рівно на даному етапі. Крок уліво, крок управо. Уважається втечею. У такому випадку я змушений буду застосувати зброю. Ясно? І причепа красномовно ляснув себе по кобурі. Ясно. Похнюпився Вічка. Кроком руш дуелянт. Арешт. Широкі дубові двері, оббиті хрест навхрест, металевими шпугами, розчинилися з противнющим скриготінням. Вічка переступив поріг. Двері з тим же скриготінням зачинилися. Бранець постояв кілька хвилин, звикаючи до темряви, а тоді, нагледівши в кутку солому, присів задоволено, простягнувши ноги. Від пострілу, а решту крутилася голова, болів вибити зуб, і що найгірше настрій був нікудишний. Ось і скінчилося моє кохання. Зіркотою думав Вітька, тепер запруть мене в тюрму і будь здоров. Двері знову заскрипіли і упустили Петра Білого. Вітчин суперник стояв і безпорадно кліпав очима, звикаючи до темряви. Що і тебе спіймали, озвався Вітька. Я сам прийшов. Ти ще боягуз, аж противно. Я не боягуз, я з повинною прийшов, а повинну голову не січуть. Це все ти винуватий. Петро схлипував. Ти перше викликав мене на дуель, і стріляв ти. А чого ж ти погодився? Так я думав, що це гра якась. Було б не лізти до чужої дівчини, та я гальки й бачити не хочу. Ах, ти ж боягуз нещасний, мало того, що з дуелі втік, та ще й дівчину ганьбиш. Схопився Вітька із стисненими кулаками. Говори, чого ти з нею в кукурудзу ходив? Полов? Що, що? Кажу, що полов кукурудзу, витирав сльози Петро. Я тільки хотів позагравати з Галею, а вона мені сапу в руки і в кукурудзу, ну й довелося виполоти. Вітька від несподіванки впав на солому і розреготався на весь сарай. Ха-ха-ха, кукурудзу полов, ха ха ха, а ти дрова рубав. Це хоч чоловіче діло, ха ха, а ти полільницею був. От, Галя, здорово тебе провчила, щоб не ліз куди не треба. І виполов? Виполов. Вона прийшла і каже Дякую, тепер ти можеш іти додому. Ну, я і пішов. Ти, Петре, дурний, як стопудів диму. Чого ж ти не сказав цього? Так ми б і не билися, а тепер. Знову заскрипіли двері, зайшов причепа, двері залишив відчиненими, сам сів на стільці біля виходу. Ну, як справи, дуелянти, на даному етапі? весело запитав він, оглядаючи хлопців. Я бачу, один уже сміється. Це добре. Хоча гріхи ваші тяжкі, ну, і спека сьогодні, ху. Причепа розстебнув пояс із кобурою і поклав її біля стільця, потім скинув сорочку та повісив на цвях, залишився в одній майці, полегшено зітхнув. Уф, аж легше стало. Ну, і клята спека, а тут ще й ви дуелянти. Розмордувало вас на даному етапі у таку спеку. Причепа у майці зовсім не грізного міліціонера, пошкріб волохаті груди, позіхнув, зручно вмостився на стільці. Ось що, шановні, приконвоював я вас на даному етапі не для того, щоб у жмурки з вами в цьому сараї гратися, хоча і спека, дідько її бери, а доведеться мені прочитати вам лекцію на тему, що таке є заборонена законом дуель, що таке є кохання і що таке є дурні. Регламент на даному етапі дві години, для виступу в дебатах 15 хвилин. Заперечень не буде? Не буде, пирхнув Вітька, бо йому починав подобатися причепа. На виступ у дебатах можна вже записуватися. Грицьку Семеновичу, пролунало з надвору. Вас можна? Не дадуть на даному етапі лекцію прочитати, звівся причепа, а ви готуйтеся до бурних дебатів. І вийшов, щільно причинивши за собою двері. Вітька неуважно глянув услід причепі і від несподіванки аж свиснув. Біля стільця лежав пояс із кобурою. У Вітьки ростуть крила. Одним стрибком Вітька опинився біля стільця і тремтячими руками схопив кобуру. Значить, так, звернувся він до посірілого Петра. Я зараз прочитаю про чепі лекцію на тему, що таке зброя і як нею користується. Витягує револьвер. Зводжу курок і стаю біля дверей. Причепа нічого не підозрюючи, відкриває і Стрілятимеш, аж позеленів Петро і почав гикати Ік? Та слухай, боязлива твоя душа. Я вискакую і наставляю на причепу револьвер, стій руки вгору. Даний етап їх піднімає. Я йому кричу Кроком руж до сарая, кроку ліво, крок, крок управа вважається втечею, і я змушений буду застосувати зброю. Петро тихо охнув і, немилосердно гикаючи, поповз до соломи і став поспішно зариватися. Ех ти, сплюнув Вітька і рішуче розстебнув кобуру. І відсахнувся, як би з кобури і свічанням виповзла гадюка. Відька так не розгубився б, як розгубився, побачивши в грізні кобурі грізного сержанта причепи кусень хліба та два помідори. Достигли соковиті помідори книжки. Вітька нічого не міг утямати, як у кобурі кусень хліба з помідорами. Та що ж це, зрештою, кобура для револьвера чи господарська сумка? Ну, що там з під соломи озвався Петро? Ік, Нічого спокійно озвався Вітька. Револьвер, виявляється, дуже смачний, особливо з помідором. Петро недовірливо виглянув із соломи: Вилазь уже, дам і тобі. Вітька розділив порівну хліб, помідори і мовчки протягнув Петрові. Невдоволені долянти в одну хвилину впоралися з хлібом, і Вітька лише сумно зітхнув. Скода, що в нього така мала кобура. Зненацька за глухою стіною сарая почувся сердити крик причепи і розпачливий вереск Федька Котигорошка. Там щось вовтузилося, а потім сихло. Вітька здвигнув плечима. По хвилі зарипіли двері і причепа вів за вухо в сарай Федька з Лопатою в руках. Вільною рукою Федько. Розмазував по обличчю сльози і шморгав носом. Ось вони твої дуелянти, бушував причепа, яких ти хотів на даному етапі виручити при допомозі підкопу. Тепер повний ансамбль. Для тебе Федько на даному етапі доведеться прочитати лекцію на тему, що таке підкопи з метою звільнення арештованих і як вони розцінюються згідно з карним кодексом. І чи якийсь сарай підкопувать, я тебе підкопаю на даному етапі. А навіщо ж ви заперли вітьку, насупився Федько і на всяк випадок сховався за відчину спину. І прокопав би дірку, якби вас не понесло за сарай, так ніби іншого місця для цього немає. Ти мені ще будеш указувати, куди мені бігати на даному етапі. Посварився причепа, і тут його погляд упав на розтепнуту кобуру. Хлопці, хто лазив до кобури? Де ви поділи? Ми ваш револьвер з'їли, пирхнув Вітька. Шкода, що мала кобура на даному етапі, отакоє, От розгубився причепа. Я що ж, а що ж я обідатиму? І в цю мить щось ніби спалахнуло, ніби сонце вкотилося до сарая. На порозі з'явилася Галя козачок. Вітюнчику, ти живий? крикнула вона радісно. І сталося те, чого ніколи, ніколи не забуде Вітька Горобець, стільки житиме, що не пошле йому долі, які випробування, не трапляться на його шляху, а ніколи, ніколи не забуде Вітька Горобець, як галені руки, наче крила, здійнялися угору, упали йому на плечі, і Галя Рвучко притягла його до себе і припала губами до його опеченої щоки. Ну, і дурний же ти, ну, і дурненький, відько. Не то плакала, не то сміялась дівчина, оторопілого хлопця на грудях. Ой, та як же ти. Який же ти замурзаний, дулянтику мій. Ходімо, ходімо, тут колодязь у дворі, умиєшся, дурненький, вітюнчику. І сміючись, Галя потягла все ще оторопілого Вітьку за руку із сарая. Причепа, Федько та Петро мовчки переглянулися. Лекція відміняється, першим порушив мовчанку Причепа. На даному етапі прибув новий лектор. Федько встав і, повертаючись до Петра, сказав Отаке воно життя. Хто за дівчатами не стріляє, той і не виграє. Ну, Петре, зроби на даному етапі дяді міліціонеру, ручкою, і біжи додому. І, підсмикнувши штани, Федько покотився із сарая, не забувши прихопити з собою свою лопату. Біля колодязя він осівся на камінь, валун, підпер голову руками і зачудовано спостерігав, як Галя метушилася біля Вітька, як вона щось весело щебетала йому, сміялася і хлюпала на Відьку чистою холодною водою. Відька радісно вмивався і вівчував, як від тої чистої води, яку зливала йому Галя у нього за спиною, все ростуть і ростуть крила. Може, ще маленькі, маленькі, може, ще не міцні, може, ще. Невправні, але рослиті крила, від яких людина ставала крилатою.